У селі Лупарове із майже 2000 населення нині залишилось близько 70 людей. Любов говорить, немає можливості поїхати до міста у перукарню, тому завдячує волонтерам, які приїхали з цією послугою до неї додому. Дуже погано, тому що кожну ніч починають гатити ці міномети. Ми в підвалі вже 5 суток ночуємо. Днем еще более-менее, начинается вот где-то в 11 ночи, а вчера с 7 утра до 2 часов ночи готовили. Приїзд до села перукарів надав можливість і військовослужбовцям з ближніх блокпостів відвідати майстрів. На своїх позиціях можливості підстригтись не мають. Практично, що ні, якщо на полі чи там бліндажу електричества нема, буває, ну, як підстригтися. І парикмахери нас теж нема. Ну, хто як може, там, наприклад, вода в бутилках, там, такого, ну, мило, салфетки важливо. Наприклад, мені зараз неважливо зовнішній вигляд, просто незручно. Благодійний фонд «4UA» займається гуманітарною допомогою та евакуацією людей. До них долучилась група перукарів, аби допомагати громадянам. Приехали помочь людям привести немножко себя в порядок, потому что война войной, а стричься, следить за собой тоже нужно. Взял с собой коллегу, который также неравнодушен к этой всей ситуации и который согласился помочь. Ну, мы немного переживаем, конечно, но как бы куда деваться, нужно людям помогать. Каждый воюет на своем фронте, на своем месте. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.